цій сфері. Я тут говорю підглядати, я писала нотатки. І, власне, така моя думка, добре, що у нас були попередні напрацювання, які вийшли там цього року в публікаціях, і добре, що частина колег у нас є на закордонних стажуваннях, працює там, може давати теж високі наукові показники, але слухаючи наші звіти і також слухаючи особливо захисти, ну, оскільки там концентрована така наукова думка, мені здається, що у нас є великий простір для внутрішнього стажування. Тобто, оскільки зараз у нас немає значної частини польової такої роботи, виїздів, то ми можемо, тобто у нас велике значення буде мати обробка даних. Тобто, як казали колекції, обробка тих даних, які в нас вже є. І ми можемо за цей час просто обмінюватися знанням в галузі власне, обробки даних, статистичної, картографічної, ГІС-обробки. Ну, власне, це дискусія, яка виникла коло ГІС, які можливості цього методу, які обмеження методу. Це дуже важливо і може дійсно провести нам, як би запропонував Віталій Олександрович, якісь семінари. Ну, і не тільки з ГІСа, взагалі, як широкого питань, обробки даних. І це можуть бути як наукові семінари загалом інституту, також в рамках молодих дослідників разом з колегами. От наші шпаргалки, можемо до них повернутися. Ми були деякі затища в зв'язку з ковідом, технічними моментами. Також це можуть бути воркшопи для студентів, оскільки нам треба продовжувати наші передачі знань. І студенти можуть бути нашими наступними колегами, аспірантами, які успішно захищаються. Галина Григорівна, як можемо привітати Олексія Васильовича і Батвалю, це нас немає. Ідея в тому, що можна перевести наші статті, які були опубліковані в рейтингових дослідженнях, в рейтингових журналах, в кейси для студентів. Я вчора мала розмову з Наталією Матушкиною, тобто, і проводити їм треба практику, їм треба все одно якісь дипломи. Нам треба координацію діяльності і навчання, і щоб вони приходили до нас. Там треба молоді вчені. Ну так, молоді вчені нам потрібні. Тобто, власне, якщо б колеги змогли перевести свої статті в такі кейси для студентів, можна не весь там 10 тисяч точок, там, ну скільки там, сотні точок показати, як працювати з ними. Можна переглянути банк лекцій, які в нас є, і зробити нові лекції. Ну, я от хотіла б до цього закликати. Ось я ще подивлюся, що я ще згадала. І дивіться, ще в нас є можливість, оскільки інститут є освіти також встановлює, подаватися на якісь пільгові програмне забезпечення. Як ми отримали ЗОМ, можливо, у вас є якісь питання, тобто можна ЄС отримати. Ну, тобто можна якось подумати, які взагалі будуть пошукати, які вам програми треба, може по статистиці щось треба. Тут я не знаю весь спектр того, чим ми користуємося, але загалом, тобто, наприклад, ArcGIS там для освітніх установ якісь пільгові умови пропонуємо, обговорюємо вчора з Матушкиною в рамках, може там університетом щось отримуємо, будемо з ними якось координуватися. Тобто можемо власне інтеграція, тобто наша висока експертність і обмін досвідом може нам допомогти і досягти високих результатів. От тому я власне це хотіла сказати, дуже дякую за увагу. От, і буду рада, якщо в нас це вийде. Дякую.